Нафтогаз України запровадив для своїх споживачів новий тарифний план – комфортний сезон. Це дозволить платити за газ рівномірними частинами щомісяця, повідомляє прес-служба компанії. Таким чином можна спланувати витрати протягом опалювального сезону. Ціна на газ в тарифному плані «Комфортний сезон» становить 7,96 гривень за кубічний метр з ПДФ без вартості розподілу. І ця ціна зафіксована на весь опалювальний сезон. –